залишати свої оселі і переїжджати переселенцям, це також морально і фінансово тяжко. Їм треба було картинку для того, щоб умовно воно працює. Окупанти готуються однією ногою тікати. Дякуючи лікарям, що вони багато залишились і фахових на місці. Фактично вони тормозили розвиток проукраїнського, навіть духу не повинно бути, це з їхніх вуз звучало. Вони обмовляються в чергах, що навіть деякі кажуть, що скоро прийдуть ваші і все буде по-вашому. Пане Ігоре, я вас вітаю в нашій студії. Доброго дня. 7 квітня президент України Володимир Зеленський заснував, скажімо так, про своє звання Комиш-Зорянській громаді військової адміністрації. Власне, вас назначив начальником Комиш-Зорянської селищної військової адміністрації. Що змінилося і чи дійсно це необхідно? Це для того, щоб ми були ефективно і швидко вирішили питання без рішення сесії, без рішення виконкому, як юридичні, так і фінансові. І головне, під час деокупації ми будемо в тісному зв'язку з військовими, і там є такі речі, де нам буде швидко приймати рішення, взаємодіяти, і тому ми так і на цих посадах і будемо працювати. До 7 квітня цього року, оскільки Комиш-Зорянська громада перебуває вже понад рік в окупації, понад рік повномасштабна війна триває, чи дійсно було, скажімо так, неможливо ухвалювати всі ці рішення, щоб треба було створювати військову адміністрацію? Ну, дійсно, у нас сесія не збиралася, так, в кожній громаді своя ситуація. У нас більша частина депутатів залишилась на окупованій території, і тому ми рішили виконкому, Але ж і держава повноважує виконкому, їх прибрали, і тому на даний час фактично ми як-то не можемо вирішити фінансових таких питань. Ну, взагалі-то наші повноваження як залишались, так і залишаються. Це турбуватися про людей, які виїхали на неокуповану територію, і також за тих людей, які на окупованій території. Знак цих повноважень ніхто не знімає, і це, мабуть, саме основне те піклування, яке від нас вимагають і люди в тому числі. Ви зазначаєте, що є депутати, які залишилися безпосередньо на нині тимчасово окуповані території. Вони виконують там свої повноваження? І яким чином, якщо так, чи вони перейшли на бік окупанта, тобто стали колаборантами? Відсоток колаборації на самому ділі дуже малий. І вони не виконують сьогодні повноваження, вони фактично знаходяться в підпіллі. А той невеликий відсоток, який є, да, дійсно, ну він не виконує повноваження нашої влади. Вони вже виконують повноваження тієї орковської влади, яка там керує. Тобто перейшли на бік окупантів? Перейшли на бік. З урахуванням того, що дійсно найважливіше – це люди, люди залишаються нині проживати в тимчасовій окупації. Скільки на сьогодні виїхало і скільки залишається там? Якщо брати в відсотках, то близько 40% виїхало і 60% залишилось. Ну, тут в тому, де не були великі бойові дії, і залишати свої оселі, і переїжджати переселенця, це також морально і фінансово тяжко. Те, що наживалося все життя, його бросити, на превеликий жаль, місцеві мародери і орки також, да, вони разом там грабують все, що є, все, що блистить. Надо воно, не надо. І ці оселі, і їхнє майно, просто його не буде вже ніколи. І тому і інші є випадки, які люди просто вимушені були залишитися, і хворі люди, пожилі, лежачі там. Ну, на самому ділі, із-за тих, що залишилось, ну, відсотків 80, вони просто ждуть. Вони в такому моральному тиску. Я пробув там лише місяць, а ті, що люди рік уже пробули, це навіть тюрма називаємо, але без кайданів. Вони дуже чекають, вони дзвонять, вони зі сльозами на очах, і це навіть видно по самому телефонних дзвінках. Ну, вони тихенько це роблять, тому як спілкування між собою майже неможливе. Саму політику орки вони вже зробили таку, що вони здають сусіди, на превеликий жаль. Та структура, яку вони роблять, вона така сама, як і в Росії. І вичисляють людей, які на сьогодні є проукраїнські, їх катують, примушують переходити на іншу сторону, на їхню. От такі непорядні дії там йдуть. Тобто знущання над людьми там триває за понад рік вже повномасштабної війни весь час? Постійно. І причому є багато людей, які не заявляють про своє, навіть і голодування в тому числі, жаліться, то по великому рахунку нікому. На самому ділі сама та правда вийде потім після деокупації.
Чи вдається на сьогодні жителям тимчасово окупованої громади зараз виїжджати? Оскільки знаємо випадки, коли, наприклад, з громад Бердянського району люди намагаються виїжджати на територію України через окуповані інші території. Чи знаєте про такі випадки в вашій громаді? Ну, до Нового року, звісно, що вони мали можливість переїжджати набагато вільніше і швидше. Зараз це лише поодинокі випадки через Європу і через інші там якісь нелегальні пропуски, це фактично одиниці. Чи діє партизанський рух? Оскільки знаємо, що є випадки в Бердянську, в Мелітополі, коли дійсно люди намагаються чинити спротив, хай тихий, але вони чинять спротив. Як з партизанським рухом в Комишзорянській громаді? Ну, в сільській території це майже неможливо. Я навіть не буду розповсюджуватись, в місті це набагато легше. Але воно є. Є люди, які не просто вірять, а й діють в тому напрямку, щоб наша перемога була швидше. Що з інфраструктурою безпосередньо в громаді? Оскільки люди, які продовжують там жити, мають змогу хоча б доступу до елементарних благ, які мають забезпечувати базовий рівень для життя, для виживання? Ну, елементарні після місяця, після окупації запрацювали магазини. Звісно, що весь товар іде російський. Те, що вони можуть закупити собі продукти харчування, всі інші, як беремо освіту, соціальний напрямок, він майже не працює. І те, що вони у нас створили одну школу з чотирьох, наприклад, запустили, це більше фейк, ніж саме навчання. У мене лише 7 вчителів із 100 вчителів перейшло на ту сторону. І то це там учитель фізкультури, директор школи, учитель праці, викладав математику, в який рівень буде навчання, не який. Їм треба було картинку для того, щоб умовно воно працює. Щодо медицини, чи є, можливо, аптечні пункти, чи є доступ до ліків? Ну, дійсно, наша первинна і вторинна ланка, вона залишилась працювати. І дякуючи лікарям, що вони багато залишились і фахових на місці. Їх і законодавство нахай захищає, і неможливо, щоб не виїхали. Люди народжуються, хворіють і помирають, на великий жаль. Послугу вони отримують. Звісно, що це не та послуга, що була до війни. Медикаменти зовсім іншої якості. Ціна в рази більше. Виїжджають вони, якщо брати операції, все інше, це в інші міста за 200-300 кілометрів. І то там не можуть вони ту якісну послугу отримати, яку вони до війни отримували. Люди стараються навіть переїжджати, оті поодинокі люди, які переїжджають цю сторону через Європу, це також ті хворі люди, які вкрай потребують медичну допомогу. На сьогодні чи є змога, можливо, волонтери або якось рідні, якими шляхами можуть передавати необхідні медикаменти, наприклад? Фактично це неможливо. І вже в останні місяці перед Новим роком самі орки вони забороняли. Вони все викидали, все знищували. Фактично вони тормозили розвиток проукраїнського, навіть духу не повинно бути. Це з їхніх вуст звучало. Але люди відчули навіть смак тих харчів, тих медикаментів, вони відчувають, що це, як вони говорять, це крейда. І оту життя російське, яке вони хотіли до нас вести, фактично воно показало на сьогодні, яка якість, не дай Бог, би було майбутнє нашої України з таким якістю життя. Ну так не буде, і буде деокупація, і люди в найближчі часи відчують ту неньку Україну, за яку вони дуже турбуються. Що з соціальним забезпеченням? Оскільки окупація, люди відрізані залишаються, чи якимось чином нараховуються їм пенсії, соціальні виплати, можливо, пільги, якщо хтось отримував, заробітна плата? Звісно, вони нараховуються, але їх отримати, хто картки має, то вони їх отримують, хто карток не мав і отримали від Укрпошти, то є питання до цього. Дякуючи, що рідня допомагає. І різними іншими методами ми стараємося допомогти. Я не буду говорити навіть в ефірі про такі речі, але кожна людина, яка звертається, ми надаємо допомогу. І їм важливо, навіть якщо ти не дав допомогу, їм важливо почути голос України. Бо з ними поспілкуватися, підтримати морально. Це дуже важливо було і тоді, коли вони й мали змогу, ми їм передавати, і зараз. Ви зазначаєте, що в кого є картки, то мають змогу отримувати гроші на картку. А чи є змога скористатися тими картками? Да. Ну, бізнес, знаєте, він завжди знайде такі речі, де в будь-яких умовах вони можуть і обналічувати кошти. Не завжди це буде легально, але людям нелегальність на сьогодні потрібна. Людям потрібен факт отримання цих коштів. І воно на сьогодні працює.
Тобто є змога в магазинах, наприклад, розплатитися або зняти ту ж саму готівку, аби гривня курсувала? Ні, гривня курсування вона ніяк не може, хоча курс гривні більший став. Вони ж на початку прирівняли гривню до рубля один к одному. Отак якийсь у них такі банківські свої були напрацювання, принизити нашу гривню. Але на сьогодні вона вже один до півтора. Такий міні-ринок, який там створюється, гривня, чим більше чують про деокупацію, тим вона росте. І люди на сьогодні її тримають. І, можливо, мабуть, стараються більше рубль його десь щось купити. Люди, якщо отримують навіть там і пенсії ті їхні орковські, вони стараються перевести їх в товар, щоб не було того незрозумілої валюти. А як щодо шкіл? Їх розграбували на сьогодні? Знаємо випадки, коли вивозять все обладнання, навіть не тільки говоримо про обладнання, як комп'ютери, так, а навіть ті парти, підручники знищують. Як з школами? Школами, так, да, дійсно. Оргтехніку пограбовано. Все залежить від тих навіть орковських керівників, які там, а вони більшість із місцевих, як вони до цього відносились. Ті базові школи, як вони вважають, на кожну громаду, вони залишили хоча б по одній школі. Вони туди попідвозили з інших школ якесь енне обладнання. І я наголошую, що в нас таких активних бойових дій не було, що всі заклади, ми їх охороняємо, також, мабуть, підпільно. Вони в нормальному стані, але ж пограбовані, правильно ви говорите, самі елементарні речі, все, що блистить, все відтіля покрали. Зараз, власне, весна, розпочинаються польові роботи, тобто люди починають засаджувати городи, поля. Чи можемо говорити про початок весняних польових робіт безпосередньо в вашій громаді? Можливо, відсотків 10. Тобто, фактично, ми знаходимося так близько до лінії фронту, що не дають орки змоги виїжджати на польові роботи. Вони їх блокують. А навіть ну, ті невеликі лоскутки землі, да, дійсно, люди стараються засіяти, також ризикуючи своїм життям, так як постійно рух техніки йде, якісь окопи, якісь їхні там незрозумілі військові ходять. Люди стараються, особливо присадибні ділянки, тому що вони говорять, ви ж вернетесь, вас щось треба буде чим зустрічати, на сіл щось поставити. Окопи. Ви зазначаєте, що окупанти риють, роблять свої окопи. Чи можемо говорити, що окупанти готуються однією ногою тікати? Ми впевнені, що вони готуються точно не до контрнаступу, а до, на їхню думку, що це зупинить наш наступ. І дійсно вони роблять фортифікаційні споруди, назвемо їх так умовно, але їх воно не спасе і все буде перемога. Десь в чергах вони висловлюються. Я думаю, більшість ті, що загарбників, вони не, їм це й не потрібно. Вони виконують наказ. І вони обмовляються в чергах, що навіть деякі кажуть, що скоро прийдуть ваші, і все буде по-вашому. Паспортизація. Чи відбувається паспортизація в громаді, чи насильно Російська Федерація намагається дати людям свої паспорти? Відбувається паспортизація, і особливо, хто вже працює на їхніх установах, умовно, є і примус. Но люди стараються, там не відмовитися, просто так я не хочу. Самими різними методами стараються затягнути цей процес, наскільки далі можливо. Ну, не усім це вдається. До повномасштабної війни Коможзорянська громада була досить успішною. На сьогодні скільки втратили, зазначаєте, що немає значних руйнувань, але разом з тим, чи є ці руйнування, чи не є вони критичними, і як будете відновлювати? Ну, у нас громада якраз в перші дні війни, перший бій фактично був у нас в громаді. З Криму вони дійшли до нас, як йшли як на параді, колонами за колонами. І частина самого селища, вона у нас була понівечена, і інфраструктура також. Саме більше колаборанти, вони покарали на все майно. Комунальне. Всі, починаючи від косарки, закінчуючи там тракторами, рейдерами, все це, воно забране. І ми, по прикладу, території Херсонської, Харківської області, коли відступали, вони з собою все забирали. До останнього обладнання, до останнього медичного обладнання, все, що було, все було забрано. Ми все відновимо і придбаємо, нам допоможуть. Всі обіцяють і грантові речі, і держава нас на сьогодні обіцяє, що головне, верніться додому, головне, зробіть свій колектив, вернути. Це не також нелегко буде. У нас люди багато виїхали за кордон, і фахові люди. Наскільки вони вернуться і захочуть, це також є питання. Тому що по об'єктивним причинам люди вже і сім'ї постворювали свої, і інші. Життя, то воно продовжується. Головне, зробити колектив, приїхати. Люди, які знаходяться зараз тут, от вони повернуться повинні з українським таким духом,
І там також нам допомагати. Це не особливо справа мера самого. Це наша буде спільна справа – відновлювати там дух України. А за рік, повірте, він там знівечений. Віримо у Збройні Сили України і дійсно чекаємо на деокупацію. Чи готуєтесь до неї? І от які перші кроки, можливо, вже напрацювали? Ми на сьогодні готуємося. Є закупівля деякого обладнання та і по розмінуванню, і оргтехніка, і навіть і меблі у нас деякі вже є напрацювання, що саме необхідно буде. Це і генератори. І головне то завдання влади буде скомунікувати і військових, і поліцію, і МЧС. Ми вже знаємо, де в нас є там підвальні приміщення, де ми будемо проводити, мабуть, прийдеться бути під бойовими діями, де будуть проводитися якісь зібрання, прийняття рішень, розселення їх. На цьому ми працюємо, і в кожній громаді вже навіть сьогодні є такі плани по деокупації. Пане Ігоре, я вам дякую за розмову. Будемо чекати, як розвивається ситуація, чекати на деокупацію. Віримо в Збройні Сили України. Добре.